31 травня у селі Острівок Володимир-Волинського району вантажівка збила 8-річного Георгія Зуба. Від отриманих травм хлопчик помер у лікарні. За словами батьків, загиблого водій фури з місця пригоди зник. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів. На узбіччі дороги сліди від аварії, яка сталася тиждень тому. На подвір'ї батько загиблого показує деталі від його велосипеда. За словами очевидців і рідних хлопчика, дитину збила вантажівка. Інші діти, які того дня гралися з Жориком, не постраждали. Та фура їхала, він так хотів на дорогу виїхати. Наїхала і його збила фура червона. Та Жорік виїжджав, він став на дорогу, і та фура виїхала. Така, що куля возить, бо її чути було зразу, того, що пішов запах. Побачила хлопчика, що лежить прямо на траві біля дороги. Я ще її так прикрив дверку і бачу, що машина їде легкова, теж з Поничева до центру міста. Я зразу до нього і бачу, що він вроді як не ворушиться. Свою версію, як сталася дорожньо-транспортна пригода, розповів нашій знімальній групі батько загиблого Едуард Зуб. Пішов Жорік з ровером, за ним йшов рядом Тарасік, і Рамір менше йшов метра два. Це все бачив свідок от з того вікна, який чекав мене. Жорік був спереді, Тарасік був ззаді. Вони стали тут. Жорік сів на сідушку, як зібратися їхати, і чекали, поки та фура, вони бачили ця фура, тому що ця фура як їде, вона гримить так, що то ужас. Стоявши тут, фура пролетіла і цепляє заднім диском від прицепа колесо, тому що на дискові був слід, здерта ржавчина, видно від велосипеда. Ми так думаємо, що або руль, або що вдарило в голову, і він тут впав. Отут, якщо бачите, ще сталося кров. Отут лежала його голова, яка я вибіжав, а тіло отут. Ровер відкинуло сюди, так, що ж всі сусіди повибігали, такий звук був. І з місця події водій зник, продовжує пан Едуард. Він стояв на розгрузці на птицефабрики, тобто його хай за півчаса він вже був в поліції. Шофера, який заявив, що я не бачив там нікого проїхав, ні дітей, нікого. Стояли діти тут, як це він не бачив, як це заднім колесом стукнув. Я прибігаю, Жорік лежить вже тут. Постраждалого в ДТП Жорика забрала швидка. Стан дитини при поступленні до Володимир-Волинської лікарні був вкрай тяжким, розповів лікар-анестезіолог Віктор Камінський. Із приймального відділення дитину перевели до реанімації. Дихання було неадекватне, довелося перевести її зразу на апарат штучного дихання. Для дообстеження відвезли в кабінет комп'ютерної томографії, викликали лікаря і зробили, проводячи подальшу штучну вентиляцію легень, томографію головного мозку. І було видно, що найскоріше травма несумісна з життям. Керівництво Володимир-Волинської птахофабрики висловило свою позицію щодо аварії в селі Острівок. Наша компанія налаштована на об'єктивне і справедливе розслідування і співпрацює зі слідством. Ми дали органам слідства абсолютно всі затребувані матеріали. В тому числі ми повинні сказати, що в нас в автомобілях GPS. І в нас є можливість відстежувати швидкісний режим, місце знаходження автомобіля в той чи інший час. Аліна Сич розповіла і про долю водія фури, який рухався того дня селом. Зараз він тимчасово не працює, тобто працює, але на іншому виді робіт тимчасово. За фактом ДТП слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від 3 до 8 років. Батько загиблого хлопчика каже, побоюється, що справу хочуть закрити, бо вже змінений слідчий. Машину вони забрали в відділ, вещдок, який має стояти на штрафплощадці, чи хай знімають, я не знаю, що у нас. Вони віддають назад і на птицефабрику вещдока, роби що хочеш з колесом тим.
Як це віддати обвинуваченому лицю вещественне доказательство? Вони через 6 годин тільки привезли його на аналіз крові. Біг би він прийшов, би впав і сказав, я зробив, прости мене, я простила би. Місцеві, з якими нам вдалося поспілкуватися, кажуть, у селі потрібно встановити дорожні знаки або обмежувачі руху для великогабаритних транспортних засобів. Пішохідних переходів в населеному пункті теж ніколи не було, кажуть люди. Ми приїхали з Пітера, постійно ходимо тут і хочемо в обхід ходити. Якщо йдемо, то аж сюди виходимо. Тому що з колясками це просто жах, який зганяють кошмар. Повинен якийсь бути знак, один і другий, якісь ограничення скорості. Якісь повинні бути, як то ми кажуть, міліцейські і поліцейські. Тиждень, можливо, два. Чуть машина не в'їхала на мого внука. Ось. І син бачив це, кричав на нього. Тобто ми, коли йдемо до міста, нам немає де проходити. Люди пішли з'ясовувати у голови Зимненської об'єднаної територіальної громади В'ячеслава Католика, чи є можливість великогабаритним транспортним засобам об'їжджати їх населений пункт. Де знак при в'їзді, що це населений пункт, написано у стрілок? Я вас запитав, там є знак? Немає знаку. Я сьогодні направлю офіційний лист з виясненням, чи погоджений маршрут, чи ні. Якщо не погоджений, тоді будуть відповідні направлені листи до правоохоронних органів щодо вжиття заходів до відповідного підприємства. В даному випадку я вам скажу також, що всі дороги місцевого значення, на всіх дорогах місцевого значення, якщо немає обмежень інших, дозволяють їздити будь-якій техніці. У загиблого Георгія Зуба залишились брат і сестра. Батьки хлопчика кажуть, сподіваються на справедливе розслідування цієї аварії. Про те, як просувається слідство, розповімо у наступних випусках новин.